Свій ювілей відсвяткувало об'єднане вище професійне технічне училище сфери послуг Національного університету Одеська юридична академія. Вже 75 років досвідчений колектив виконує своє головне завдання – навчає висококваліфікованих фахівців сфери послуг. З днем народження колектив училища привітало керівництво і студентський актив Одеської юракадемії. Путь 75 лет – это длинный путь, прошли очень много и много чего видели уже. И много лет назад Сергей Алексеевич Кивалов взял под свое крыло, под руководство это ПТУ, и оно стало иметь процветающий вид. И на сегодняшний день, когда будут проходить выборы директора Серебро Михаила, я думаю, что этот праздник еще больше увеличится. Почему? Потому что эти профессии на сегодняшний день актуальны. Почему актуально? Потому что понятно, что образование на сегодняшний момент где-то имеет немножко моменты приостановки своего дальнейшего действия. А вот рабочие профессии, професіонально-технічні професії, вони якраз і нужні. Від імені усього учнівського та студентського самоврядування Національного університету Одеської юридичної академії хочемо привітати наше об'єднане вище професійно-технічне училище НУЮА з річницею і, звичайно ж, побажати тільки процвітання, так як ми знаємо, що в наш час справді такі професії, як і адміністратор, модельєр, так, кравець та перукар, вони справді дуже важливі і навіть дуже сучасні в наш час. З 2009 року училище увійшло в структуру Національного університету Одеська юридична академія, що дало новий поштовх для динамічного розвитку. Сьогодні це один з провідних навчальних закладів побутового профілю Півдня України, що зберегло свою багату історію, педагогічні традиції і досвід з підготовки висококваліфікованих фахівців. Нам 75 років. Ми пишаємося цією датою, ще більше ми пишаємося тим, що з нелегких часів, з моменту створення, післявоєнних років і по сьогоднішній день ми змогли не просто зберегти навчальний заклад, а примножити всі здобутки. І ми сьогодні існуємо, ми розвиваємося, ми – це біля 700 учнів і студентів, ми – це більше, ніж 100 працівників. Від себе хочу подякувати Сергію Васильовичу Ківалову, академіку, почесному громадянину міста Одеси, президенту Національного університету Одеська юридична академія за те, що в 2009 році колектив училища попросив про допомогу, Сергій Васильович не відмовив, і училище стало структурним підрозділом університету. Колектив училища – це висококваліфіковані фахівці, майстри своєї справи, багато з яких самі є випускниками цього навчального закладу і продовжувачами славних педагогічних традицій. Наразі тут навчається близько 700 учнів, а трудовий колектив налічує понад 100 робітників. Перше моє знайомство з учебним заведенням – професійно-технічне училище 35, а іменно таке названня наше училище носило в 1994 году. Слышала розказ о замечательном училище, о прекрасних професіоналах, преподавателях, мастерів производственного обучения, которые работают в этом училище, о интересной перспективной профессии. Я переводила разговор для девушки, но я понимала уже тогда, что этот рассказ для меня. І 1 сентября в 94 году я вже займалася в училищі. Раніше на базі професійно-технічного училища здійснювали підготовку майбутніх взуттєвиків, меблевиків, заготівельників, годинникарів, радіомеханіків. Зрештою, сучасний ринок праці вніс свої корективи, і сьогодні училище готує найбільш затребуваних і перспективних фахівців за напрямами перукар-модельєр, адміністратор, діловод, кравець, модельєр-конструктор. Уже 75 лет, как эти стены выпускают прекрасных квалифицированных работников. Очень у нас хорошие востребованные профессии. Это парикмахерский профиль, который включает еще маникюр, педикюр, визаж. То есть мы выпускаем людей, которые полностью готовы работать в салонной сфере абсолютно на любой должности. Они могут дальше выбирать, кем они хотят быть. Также у нас есть швейный профиль и есть у нас администраторы, ассистент-референт, администратор. В принципе, это три профессии, которые всегда они были востребованы, и я думаю, дальше так будет. Хочу привітати увесь трудовий колектив з нашим святом, з ювілеєм.
Хочу подякувати за теплий прийом до трудового колективу, адже я працюю відносно недовгий час. Я працюю майстром виробничого навчання у профілі діловод адміністратор. Наші студенти вивчають законодавство України в сфері інформаційних технологій, вивчають основи діловодства, рекламного маркетингу та електронний документообіг. Студенти вміють обробляти, створювати, аналізувати та редагувати різні види інформації. Звісно, студенти наші никогда не пожалеют о том, что они выбрали именно наше училище, потому что у нас действительно они получают достойные, хорошие знания. Например, я веду группу младших бакалавров. Это уже продолжение профессии, идет уже переходит плавно в образование. То есть они получают уже образование модельер-конструктор. Наши дети востребованы, и сегодня, в это трудное время, они все равно востребованы, потому что и салоны нашего города, и предприятия ждут наших детей. У нас есть работодатели, которые целенаправленно хотят только наших детей. Випускники училища, як і всіх структурних підрозділів Національного університету Одеська юридична академія, отримують гарантоване працевлаштування. Кожен учень має можливість набувати практичних навичок уже в процесі навчання, а також проходити стажування безпосередньо у майбутніх роботодавців. Багато випускників давно мають власний бізнес. В нашем регионе все профессии, которые мы обучают в нашем училище, они очень и очень востребованы. И даже на выпускные экзамены приходят работодатели и уже смотрят, как кто защищает свою дипломную работу. И после защиты подходят и предлагают то или иное предприятие. Очень многие наши выпускники и парикмахерского профиля, и швейного профиля открыли, создали свои предприятия, швейные, целые швейные фабрики, очень много ателье. И парикмахеры, ведь в свое время мы были единственными училищем, которое выпускало парикмахеров. Поэтому очень многие наши выпускники открыли свои парикмахерские, свои салоны красоты в Одессе и всегда с большим удовольствием на практику берут наших учащихся. На базі училища створена сучасна матеріально-технічна база. Навчальний процес забезпечують висококваліфіковані викладачі та майстри виробничого навчання. Багато хто з них має вищу кваліфікаційну категорію, і що важливо, у закладу є своя історія і традиції, які передаються з покоління в покоління. Мечта з дитинства була. Я закінчувала курси крою, шиття. Мені посоветувала мій учитель, мій майстер. Вона закінчувала також це училище. І по її совету я вирішила сюди обратитися. Мені дуже подобалось. Я вибрала професію адміністратора, асистент референта і по совместительству секретарь діловод. Як по мені, це достатньо хороша і актуальна на сегодняшний день профессия, которая всегда будет нужна и она востребована. То есть администраторы и секретари – это те люди, которых не заменит компьютер, и это очень важно, чтобы был живой человек. Вже багато років в училищі готують кращих в місті фахівців перукарського профілю. Це єдиний навчальний заклад, який випускає перукарів-модельєрів. Мають уже власні салони краси та із задоволенням беруть нинішніх учнів на стажування і роботу. Изначально вот при поступлении я был очень далек от этой сферы, но меня она заинтересовала тем, что довольно-таки творческая эта специальность, а я сам человек творческий. То, что я осваиваю здесь, я в принципе уже и потихоньку пытаюсь работать где-то во внешней среде, там с друзьями, с родителями, вот так вот нарабатываю опыт. Велика увага в об'єднаному вищому професійно-технічному училищі сфери послуг Національного університету Одеська юридична академія приділяється розвитку здібностей і талантів учнів. Так, на постійній основі функціонує вокальний ансамбль, драматичний театр і хореографічна студія, в рамках яких учні неодноразово ставали лауреатами всеукраїнських конкурсів. Активно розвивається і спортивний напрямок. На базі професійно-технічного училища був відкритий клуб «Айкідо Воріор». Хочу запросити вступників до нашого училища. І нагадую вам, ми знаходимося за адресою міста Одеса, вулиця Мельницька, 24А. Чекаємо на вас з 1 червня 2021 року в приймальній комісії. Наголошую на тому, що для того, щоб вступити до нас, не обов'язково необхідно надавати сертифікат зовнішнього незалежного оцінювання. Вступ відбувається за співбесідою, береться до уваги додаток до свідоцтва про повну загальну середню освіту або базову загальну середню освіту.
Незважаючи на популярність професій, яким навчають в училищах, в Україні склалася ситуація, що направлена на ліквідацію системи професійно-технічної освіти. Однак Сергію Ківалову вдалося відстояти профтехучилища, і вони продовжують набирати нових учнів. Більшість таких закладів сьогодні практично на межі закриття, оскільки держава їх не фінансує, а місцеві бюджети також не можуть виділяти на цей напрямок достатньо коштів. Вищі училища сфери послуг номер 2 і морське училище номер 3 були збережені тільки завдяки тому, що більше 10 років тому увійшли до складу Одеської юракадемії. Оскільки розвиток системи професійно-технічної освіти – це запорука економічного підйому і розвитку країни.